автор слова «фашизм», який переконав італійців, що фашизм дорівнює порядку. Тотальна цензура, зміна виборчого законодавства, знищення опозиції, безмежна влада всередині країни. Усе це надихнуло Муссоліні йти далі, відновлювати Римську імперію. 1923 року італійська армія бомбардує грецький острів Корфу. Тоді ж Муссоліні встановлює маріонетковий режим в Албанії, завойовує Лівію. А з наближенням Другої світової війни вирішує загарбати Мальту і Туніс. Мої вітання, шановні підписники та гості каналу «Альтернативна історія». Звати мене Сергій, і ви на україномовному каналі, який присвячений стратегії студії «Парадокс» як «Залізні серця 4». У сьогоднішній серії ми продовжуємо наше проходження глобальне по останньому доповненню DLC «By Blood Alone» до «Hearts of Iron 4», де на цей раз я попробую пограти за Італію без Муссоліні, яка перемогла у Другій світовій війні. Тож, як і завжди, бажаю вам приємного перегляду. Не забуваємо ставити вподобайки та підписуватися на канал. А попереду нас чекає дивовижна подорож Беніто Муссоліні, старого дуче, який, на всю силу намагається закінчити різдвяне наступлення по Ефіопії у Другої італійсько-ефіопській війні. Якщо ви хочете, отакий зроблю вам невеличкий лайфхак, зробити так, аби у вас відкрилися фокуси на іншого лідера за Італію, то нам треба, як ви розумієте, програти цю ефіопську кампанію. З однієї сторони, справи у Італії йдуть добре. Уже на початку цієї війни 1936 року у нас тут зосереджений великий контингент військ італійських воїнів, які вже на італійсько-ефіопській границі кордонові перемагають Ефіопію. Вона практично не має ніякої сили, там воюють проти нас піхотні племена, але самозванець просить мира. А цей новосний такий евент, він дає нам можливість, або ж ми будемо там знаходити аристократію всередині Ефіопії, за що в майбутньому це нам дуже сильно допоможе перемогти, розвалити Хале Селасію, але робити ми цього не будемо, ми дякуємо і відмовляємось. Також у нашому проходженні в Генерального штабу є задача від Беніто Муссоліні, дуче. Перша задача це називається захопити Северну Ефіопію, а друга задача захопити Южну Ефіопію. Паралельно з цим відбувається громадянська війна в Німеччині. Я навмисно зробив так, щоб історичні фокуси не відображалися, точніше, щоб всі країни йшли альтернативним шляхом, тому що таким чином ми будемо мати максимальну, так би мовити, альтернативну історію. На цей раз нам треба розправитися з країною Султанат Ауса. На превеликий жаль для султаната Ауса їхня незалежність була скасована, і наші італійські війська війшли в цю країну, за яку ми виживали в попередньому відеоролику на каналові. Це також було дивовижне проходження, тож рекомендую вам його подивитися. А наразі Беніто Муссоліні намагається завершити Другу ефіопську італійську війну. Йому не вдається це все зробити, реалізувати, і не дивлячись на те, що Італія дуже сильна, дивіться, у нас тут застій на Южному фронті, тут у нас зосереджено всього-навсього 7 дивізій, вони ніяк не можуть прорвати лінію оборони ефіопців, і оце дуже сильно б'є по престижу Італії, яка на трибунах у Римові вовсю говорила про те, що наш народ самий кращий і ми зможемо перемогти ворога. Тим не менше, у середині 1936 року у нас появився фокус, який називається «Підірвати авторитет дуче». Також поспостерігаємо за громадянською війною в Німеччині, де Адольф Гітлер намагається поборотись із німецьким генералом, який вже в свою чергу намагається відродити монархізм у їхніх країнах. Як ви бачите, втрати у нас незначні по зрівнянні з Ефіопією, але війна продовжується і з кожним разом, з кожним місяцем у нас щоразу будуть на якомога більше дебафи. Тож 8 січня 1937 року, поки ще не пізно, Беніто Муссоліні проголосив про те, що його кампанія «Тріумф», який мав бути в Ефіопії, завершується виводом військ італійців, які приймають мир
на умовах от статуса кво. Тобто Муссоліні не зміг ні утримати тих територій, яких захопив, ані домогтися того, щоб Ефіопія пала. За це він сильно поплатився престижу на міжнародній арені, того, що диктатор практично використовував всі методи та незаконні дії у ведення війни проти Ефіопії, мирної країни, яка хотіла от справді співіснувати своїми сусідами, і в планах яких точно не входила, так би мовити, війна з Італією. Ми можемо звернути Муссоліні. Звісно ж, я буду намагатися використовувати цей фокус, того, що це буде логічно, і таким чином у нас буде нагода справді перемінити та створити альтернативну історію для Італії. Це буде та сама фашистська націоналістична Італія, яка буде намагатися розширити сферу впливу своїх інтересів та відродити, можливо, Велику Римську імперію. Для цього у нас є два історичні лідера. Перший із них – це Діно Гранті, міністр закордонних справ, за якого ми, згідно з цього, будемо реалізувати цей процес мирного переходу та мирного співіснування з сусідами за допомогою дипломатії і зв'язків якого я буду намагатися дипломатичним шляхом добиватися геополітичної гегемонії італійців на фактично такому Піренійському та Середземному морі. Громадянська війна, яка розпочалася ще в 1936 року в Іспанії, в цій війні активну участь приймають три дивізії горнострілкові італійців. Їх направив іще, по-моєму, встиг іще направити Бініто Муссоліні сюди перед своїм звершенням. І новий Діно Гранді намагається розрулити цей конфлікт. Його трьох дивізій вистачає для того, щоб локально там змогти перемогти ворога. А також паралельно з цим по новому режиму, який змінився в Римові, є країни або ж маріонетки, які хотіли б створити свою невеличку незалежність, тобто, так би мовити, автономію у складі Великої Італії, Діно Гранді. Тож ми погоджуємося на ці всі умови. До того ж, буде і далі країни, які намагатимуться договоритися з Римом. З однієї сторони, для нас це добре, того що супротив у цих провінціях буде меншати. А для нас і в майбутньому це добре тим, що у нас будуть претензії до наших сусідів, де не треба буде вести безчесні війни, де ми будемо фактично, якщо і захочемо вести війни, то будемо тільки в якості освободітелів тих чи інших ісконно італійських територій. Держава Італія вступає в альянс Римський пакт. Цей пакт був запропонований не Римом, але за те, що він називається Римський пакт, я вступив у нього. Вільгельм ІІ повертається в Німеччину, а у Радянського Союзу 1938 року розпочинається громадянська війна. Це війна, яка буде міняти всю геополітику у світі, також іде до завершення розв'язка, трилогія, так би мовити, на Іберійському полуострові, де фактично Іспанія за допомогою всього-навсього трьох італійських дивізій, які вже змогли набратися достатнього досвіду, зможе розгромити Арагонське правительство та об'єднати нарешті ж країну, яка стікає кров'ю. Також у 1938 року закінчилася громадянська війна в Радянському Союзі, а в наших колоніях стає небезпечно. Тож ми продовжуємо свою геополітичну гру, на цей раз це буде сугубо така дипломатична гра. Ми змогли зробити фокус, устроїти партійну чистку, але так як я по натурі дуже добра людина, я не буду проводити чистки, того що не бачу цьому ніякого сенсу. І нікого розстрілювати, чи там катувати, чи ставити, як в давні часи, в куточок на гречку я не буду. Так як вважаю, що наша влада є дуже велика, Діно Гранді, популярність та підтримка в народі також дуже величезна. І підтримувати її за рахунок страху та грубої сили немає ніякого сенсу. Тож чистка, якої не було, сталося реальністю 31 серпня 1938 року. Діно Гранді справді домовився та доказав, довів усьому світові, що він є не диктатором, він є реформатором нової фашистської ідеології, яка буде боротися, як ми бачимо, побіда флангістів в громадянській війні в Іспанії.
Було також дуже печально дізнатися 7 лютого 39-го року, що смерть папи Пія VI, це дуже трагічна така ситуація для італійського народу. Ну і якби це не було банально, після смерті Пія VI у нас відбувається суд над Мусоліні. Цей суд історичний для нашого народу, того, що Мусоліні, він мав як і позитивні якості для італійського народу, так і негативні. Тож, судити ми його строго не будемо. Я не буду його ні казнити, ні відправляти на гречку стояти. Ми просто оправдаємо цього лідера, який в нашій альтернативній історії не зміг наробити того лиха, що й наробив він в реальній історії. Ви знаєте, чим дихав, як то кажуть, Беніто Мусоліні, кому він допомагав і які амбіції він мав в Балканах та на всьому африканському континенті. Мусоліні був оправданий 8-го, отак якби бути з історичної складової альтернативної історії, 8 березня 1939 року. Він, ну, радий був такому твердженню, що всі його заслуги були збережені, а його не посадили і тим більше не відправили в якийсь там ізолятор. Німеччина знову воює 8 серпня, точніше квітня, 1939 року. Це неприємна новина для цілої Європи, адже Німеччина оголосила війну комуністичній Польщі. Паралельно з цим ми запропоновуємо на фоні того, що Німеччина збільшує свій тиск та свої дипломатичні можливості в Центральній Європі, такі країни як Румунія, Йогославія, Венгрія і Австрія, вони по суті являються нашими союзниками. Ми створили Римський пакт, який об'єднав практично всі Балкани. До того ж, ми зробили окупацію Албанії 26 травня 1939 року, що в свою чергу підкріпило наш престиж міжнародного миротворця, ну і закріпило за нами право от такого геополітика, гегемона у регіоні Балкан. Йогославія відмовилася уступити нам Чорногорію, але не відмовилася уступити нам один із своїх хорватських територій, також уступила в нас частину своєї території Албанії, ну і в майбутньому ми будемо якось тиснути на йогославське керівництво, щоб вони рано чи пізно віддали нам більше своїх територій для того, аби задовольнити італійський народ. По фокусах у кінці 1939 року ми робимо фокус, який буде нас направляти до італійської гегемонії. Це останній фокус політичний, такий Діно Гранді. Ну і ще один важливий нюанс. 31 січня 1940 року ми кинули запит іспанцям, які віддали нам життєво важливі острови в знак того, що ми допомогли отримати їм перемогу в надважкій громадянській війні в Іспанії. До того ж, комуністична Польща хоче, комуністична Португалія, точніше, проситься до нас в альянс, ми погоджуємося на такі умови, не бачу нічого поганого в тому, щоб комуністи були у нашому альянсі, ну і проводимо політику ленд-лізи нашим фашистським друзям в такій Південній Америці на кордоні із Сполученими Штатами Америки, надаючи необхідне горюче, піхотне спорядження, артилерію, допоможні компоненти для армії, в надії на те, що рано чи пізно це принесе свої плоди і цей Мексика зможе перемогти у своїй громадянській війні. На превеликий жаль добровольців я не зміг своїх відправити в Мексику, і те, що 6 червня 1940 року мої комуністичні друзі з Португалії оголосили війну Іспанії, яка по ідеології, от такий парадокс, набагато ближче до нас, ніж комуністи із Португалії, ну, фактично такі дії спричинили початок Другої світової війни, не 39-го року, а 1940-го року, в яку будуть поступово втягуватися всі великі країни, як і Європи, так і цілого світу. Якби ми не відправили своїх військ і не вступилися в цю війну, Португалія би здалася. Але, на превеликий жаль, от іспанцям, націоналістичній Іспанії допомогла націоналістична Британія. І дуже от таки трагічно те, що от націоналісти воюють проти націоналістів.
Ми вступили у фазу Другої світової війни фактично не з союзниками, не з західними партнерами. Друга американська громадянська війна практично дала нам шанс розгромити і стати в Європі гегемоном на весь континент. А також після подій і після початку Другої світової війни, вже 22 березня 1941 року була створена Австро-Венгрія, Австро-Угорщина. Ну і перша спроба наша італійських військ піти на Мадрид, вона була у кінці квітня 1941 року. Тим не менше, наших італійських військ на Іберійському полуострові виявляється замало, того що всього-навсього 22 дивізії вони не змогли зробити погоду суттєво, швидкий блекстринг. А до того ж, Кайзер готовить переворот у нашій середині держави. Він хоче, щоб в Італії прийшли монархісти, так як у самій Німеччині прийшли свої монархісти. Я погоджуюсь на таку ініціативу, яку пропонує Німеччина, в надії на те, що ми таким чином зможемо створити більш таку динамічну альтернативну історію, вийти з Другої світової війни і переформатувати свою зовнішню та внутрішню політику. Тим не менше, наша влада Діно Гранді в середині країни настільки сильна та велика, що фактично у нас немає ніяких опонентів, хоча я не знищував по суті свою опозицію, кожен там комуніст чи кожен демократ може висловити свою відкриту позицію в адрес нашого лідера, але те, що от відбувається на фронті в Іспанії, де практично 20-21 вересня ми захопили Мадрид і в кінці кінців змогли відкрити згодом другий фронт на Британських островах уже у 1942 році. Бої за Британію у повітрі, вони були виграні. Того, що Німеччина та ми фактично являємося неофіційними союзниками, і те, що італійські війська вступили на Британські острови, стало шоком для всіх, того, що ніхто не очікував, що так відбудеться, але так воно справді відбулося. І уже в середині 1942 року стало очевидно те, що монархісти та фашисти змогли перемогти у Другій світовій війні. Ми стали домовлятися з нашими союзниками та з нашими партнерами. Оці домовленості призвели нам до того, що 19 квітня 1942 року у мене була нагода створити Римський пакт, який розширився за рахунок нових територій, і Італія справді стала у світі Hearts of Iron IV гегемонією, яка була на крок до створення Великої Римської імперії. Але так як я не пішов тим шляхом, тож створити Римську імперію в мене нагоди практично немає ніякої, натомість я створив Велику Італію, яка контролює величезний клаптик Великої Римської імперії, фактично десь 80-85% у самих великих розквітах по територіальній площі Римської імперії, і Друга світова війна завершилася для нас тотальною перемогою. У середині Італії не відбулися повстання монархістів, як на це от робила ставку Велика Німеччина, і також не відбулися громадянські війни із демократами чи комуністами. Ми тихенько вийшли із Другої світової війни, принісши Італії перемогу без Мусоліні. Ось така, друзі, була альтернативна історія у нас сьогодні. Я надіюся, що вона вам сподобалася. Якщо так, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал. До побачення, хай вам щастить та до нових зустрічей!